Етнос народів світу об'єднує подільська родина. Вже більше десятка років народності, що проживають на Хмельниччині, виступають разом на одній сцені. Фестиваль радо приймає у своєму творчому колі німців, вірмен, поляків та інші національності. Для усіх етнокультур Поділля стало не лише рідним домом, а ще й у період різдвяних свят можливістю показати свою гостинність та фольклор. Кожен з представників культур привніс в загальну культуру Поділля щось своє. І ми здавна жили в мирі і злагоді, не воювали між одними. І, напевно, оцю гармонію співжиття, співіснування ми маємо і зараз взяти за основу і молитися за те, щоб і зараз у нас не було війни, не було ось таких катаклізмів, які зараз, на жаль, відбуваються в нашій державі, в нашій країні. Народні пісні, національні страви та танці. На подільській родині творче та гастрономічне різноманіття. У культурах слов'янських народів чимало спільного, кажуть учасники. Раз на рік ми збираємося на таке свято, заход у нас такий, подільська родина, де об'єднуються всі національності. Угорці, поляки, німці, армяни, росіяни, хто є. Кожна національність представляє своє блюдо. Нація, блюдо, чим займаються, значить, угорці, вони вишиванки. Ми представили на цій виставці наш угорський національний костюм. Угорці на фестивалі представили виставку ляльок та традиційний для цього народу маківник. Хоча і інші учасники не пасли задніх. Кожен демонстрував смачні частування. Наш ось край, він є таким, як кажуть, вінком, красивим українським вінком, в якому кожна квіточка, це кожна національність створює таку самобутню етнокультуру нашого краю. І ось вже більше 15 років наш обласний науково-методичний центр культури і мистецтва якраз збирає в переддень Старого Нового року на Маланку, збирає представників національно-культурних товариств, де ми ділимося разом своїми культурними набутками, своїми наїдками, своїми національними стравами. Творчі зустрічі у великому родинному колі. Саме так колективи називають традицію зустрічатися щороку на фестивалі. Берегти свою культуру навіть через століття аматори сцени вчать і підростаюче покоління. Ті нащадки, які вже виросли тут, на Кресах, на окраїнах і на Україні, в себе набравши спадщину, і попередників своїх, і силу від цієї землі, а в нас дуже велика і багата, і щедра земля. І поєднавши це виливається дуже гарно букетом таким пахнючим творчості. Тетяна Москальчук, Юрій Сова, новини телеканал ТВ7+.